Хоче бігати та бути сильним. П'ятирічний Артем живе з діагнозом спинальна м'язова атрофія. Це генетичне захворювання. Воно невиліковне. Змінити природу клітини вже неможливо. Недугу можна лише підкоригувати. Імітувати здоровий ген або замістити ті функції, які ген не виконує. Загалом на Дніпропетровщині аналогічну хворобу діагностували у 22 дітей. Лікування отримує лише 16 з них. Частину дітей лікарюють за кордоном. Артем та ще двоє малюків з діагнозом спинальна м'язова атрофія почали безкоштовну терапію в обласній лікарні. Медики вже вкололи їм перші 4 базові дози препарату. Як проходить лікування та що вже вміє маленький Артем – далі в сюжеті. Ну, вмію. То вмію. Нападаю. Все, виграв. Мені треба сильніше жати. Так вмію. Кожен рух – справжнє випробування. Та так було не завжди. Маленький Артем народився здоровим. Батьки й уяви не мали, що в дитини тяжке генетичне захворювання. Перші прояви СМА побачили, коли хлопчику було менше року. Це з народження в нього вроджена вада йде. Спінально-мишна атрофія. Було замітно ногами, не міг двигати, він сідати не міг сам. Тобто навіть на коліна його коли садиш, щоб рівно сидів, він зразу падав то в одну сторону, то в другу. Шостий рік поспіль батьки хлопчика разом з Артемом борються за його життя. Бо генетичне захворювання блокує розвиток м'язів. З часом у дітей зникають навіть рефлекси. Аби цього не сталося, потрібно якнайшвидше розпізнати хворобу та розпочати лікування. Дуже трудно. Постійно на руках, масажує постійно, йому гімнастику робити, щоб ноги розминати. Та Артему пощастило. 5 років очікування і маленький хлопчик та ще двоє діток отримали перші 4 дози необхідного препарату Спінраза. За так званий укол життя, який може зупинити тяжкий розвиток діагнозу, треба викласти суму з 8 нулями. Та для цієї малечі ліки надали безкоштовно. В цьому році це вперше була надана гуманітарна допомога і через Міністерство охорони здоров'я ці ліки були надані в регіони і ми відібрали лише троїх дітей, які по 6 флаконів, це їх повний курс лікування на 1 рік. Цьогоріч в якості гуманітарної допомоги українські лікарні вперше отримали понад 150 флаконів ліків Спінраза, які вже знаходяться в 13 медзакладах країни. Цей препарат для дітей зі спинальною атрофією називають найдорожчою ін'єкцією у світі. Один флакон коштує понад 100 тисяч доларів. Спінраза, вони збільшують кількість білка, який відповідає за рух м'язів. Саме цей препарат вводиться інтратекально. Тобто спинномозковий канал. Спочатку вводиться 4 накопичувальних дози, а потім йде підтримуюча терапія. Препарат вводиться з інтервалом раз в 4 місяці. За допомогою цих препаратів ми можемо підтримувати життя дитини. І хоча попереду ще довгий процес лікування, та в Артемки вже є власні перемоги. Вже руками піднімаю сам, вже в такому може сідати сам. Та й сам хлопчик налаштований позитивно. Вважаю бігати. Ну і би сильніше всіх. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».